Стосовно громадянства, це також цікаве питання, тому що нас завжди цікавило, чи вони поздавали свої українські паспорти чи ні. Так от відповідь на ваших екранах: 58% тримають українські паспорти, і далі ви зрозумієте, що це здебільшого задля того, аби від України брати пенсії і соціальні виплати. Саме це їм дає можливість мати подвійні доходи, тому й не змінився, мабуть, їхній добробут. Натомість, кожен третій. Наголошую, кожен третій мешканець окупованих територій узяв паспорт ЛНР ДНР. Фактично, він від, від, він відступив від українського громадянства і має паспорт невизнаної самопроголошеної республіки. Більше того, 7% того населення перейшло на російські паспорти, на російські паспорти. І про російські паспорти я скажу ще окремо, тому що. Зараз, починаючи з березня місяця цього року, триває паспортизація Росією. Росія почала масово видавати паспорти, і ми побачимо, чи за наступний там рік чи місяці цей відсоток російського паспортованого населення не збільшиться. Наступне питання стосується ставлення цих людей до того, що відбулося в Криму, і що відбулося з ними. Це ключове питання на на політичну, на політичну оцінку цих подій. Отож, увага! 83% це є абсолютна тотальна більшість на території окупованих. Вони вважають, що Росія все нормально зробила з Кримом, законно відібрала, ніякої анексії немає, все гуд. Те, що відбувається зараз на їхній землі, на землі Донбаски, і вони називають 76%, це знову ж таки тотальна більшість, дві треті, називають, що це є внутрішнім конфліктом України. Вони не вважають, що це є міждержавна війна. На питання, хто ж винен у цьому внутрішньому конфлікті України, окуповані території відповідають таким чином: на першому місці, як ви гадаєте, хто? Тотальна більшість вважає, що винуватцем цих подій страшних є Україна і українська влада 85%. Тотальна більшість. Більшість населення Ордло вважає, що це все Америка. Ну, видно, наслухалися російського пропагандистського телебачення. Майже кожен, ну фактично, кожен другий мешканець Ордло вважає, що все це замутили активісти Майдану і ці ті майдануті. І увага, лише 3%, 3 з тих, хто мешкає зараз на окупованих територіях, вважають винуватцем Росію. Дуже цікава ця цифра, тому що ставлення до Росії буде основним далі в наступних блоках. Хотів би я власне запропонувати відповіді на дуже. Шкурне питання: а хто ж тепер має займатися відповідно відбудовою Донбасу? Тому що якщо Україна винна в тому, що там таке горе в них відбулося, то хто ж відбудовувати має? І без абсолютних ніяких несподіванок. Більшість людей по той бік вважають, що Україна має відбудовувати Донбас. Кожен третій вважає, що українські олігархи хай собі скинуться, відбудують їм їхні знищені. Українськими карателями домівки, 17% вважають, що Америка повинна прийти, і дядечко Сем, тобто Трамп, повинен відбудувати їм їхній Донбас. 16% вважають, що Росія. Я думаю, що це є ті, які вважають, що Росія має добре їм зробити і відбудувати в плані не як винуватець, а як люд як країна, яка просто проінвестує і зробить добро мешканцям Донбасу, відбудувавши його.